Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Валерій Чалий, дипломат, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України у США у 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ну, спочатку з вами хочу поговорити про те, що ми бачимо і чуємо з боку НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Як повідомляється, сьогодні почалися наймасштабніші з часів холодної війни навчання НАТО. Там, серед іншого, відпрацьовують захоплення Сувалського коридору Росією, тобто подають певні сигнали Росії. З іншого боку, і це вже не вперше, ми чуємо про те, що такі ключові члени НАТО, такі країни, як США та Німеччина, є головними противниками вступу України до НАТО. І от про це пише, наприклад, американське видання Foreign Policy. На вашу думку, от одною рукою проводячи такі масштабні навчання, іншою рукою подаючи сигнали про те, що ні, ми не готові Україну до НАТО брати, що вони говорять Кремлю? Я передбачав таке запитання, і перша позиція, що США і Німеччина виступають проти. Ну, це насправді процес динамічний, і я можу по фактам історичним сказати, так, Німеччина там, в 2008 році, коли розглядалася можливість якраз рішення по приєднання до НАТО через механізм Membership Action Plan, була проти, а США, наприклад, було за. Тому це рішення США прийняли напередодні і навіть здійснили серйозні кроки. Тому я не думаю, що треба робити висновки прямо зараз. Я би відповів так на ваше питання. Ультиматум, який Росія направила країнам НАТО і Сполученим Штатам 17 грудня 2021 року, в якому вимагала юридичне підтвердження багатьох питань, зокрема, непроведення навчань такого роду, де супротивником визначається Росія, а НАТО це зробило. Зокрема, непостачання озброєнь Україні, НАТО це зробило. І от наступна, одна із статей, шоста, як я пам'ятаю, того проєкту угоди, була, що країни НАТО зобов'язуються ні в коєму разі не брати зобов'язань по розширенню НАТО подальшому, і там окремо виділялась Україна. Так от, таке враження, що, ну, крім там ще таких натяків, що і не можна ніде, і в Центральній Азії всього цього робити. Оце от зараз момент, на який відповіді поки що країни НАТО не надали. Тобто, що відбувається? Зараз від США, Вашингтону, ну і, очевидно, від Берліна, від Лондона, Парижу, Варшави, очікується рішення. Чи вони цей ультиматум сприйняли, чи вони цей ультиматум не сприймають? Вони вже показали, що ультиматум вони от цілісний такий не сприймають, але оцей виклик – це дуже для них серйозне питання, політичне. І от тут цікавий момент виникає. Вибори в США, Джозеф Байден, його позиція, наскільки вона сильна, переговори між Джозефом Байденом і Олафом Шольцем 9 лютого, вже незабаром, візит до України Вікторії Нуланд, яка в тому числі ці питання її абсолютно будуть цікавити, позиція, яка дійсно змінилась в деяких країнах, її прибічники запрошення України на Вашингтонському саміту. Тобто, принаймні, можу точно сказати, прес-конференція генсекретаря НАТО Столтенберга разом з керівником Держдепартаменту Ентоні Блінкеном підтвердила, це питання зараз обговорюється. Тобто, точної відповіді немає, як прозвучить рішення політичне на Вашингтонському саміті, але те, що йдуть зараз, саме вирішені тижні, можна стверджувати. Слухайте, ну от ви дійсно, ви згадали новину, яка, мабуть, є найгарячішою зараз в Україні. Йдеться про візит Вікторії Нуланд, заступниці держсекретаря США, тобто заступниці Ентоні Блінкена. Повідомляється, ну от просто є там прес-реліз, да, в якому говориться про те, що вона разом з послом США в Україні зустрінеться з керівниками уряду, ветеранами, громадянським суспільством і так далі. Але а що може привести Вікторія Нуланд до Києва? Що вона
яку роль вона може відігравати. Я тут, знаєте, ще можу, звичайно, посилатися на те, що, ну, не таку, але трошечки іншу, звичайно, позицію вона займала в Держдепі за часів Барака Обами, так, президента тодішнього, і пам'ятаємо, що саме за його часів почалася війна з Росією, тобто російське вторгнення, захоплення Криму, захоплення частин Донбасу, і ми бачили дуже слабку позицію Обами. То, а що може Вікторія Нуланд привести до Києва зараз? Ну, давайте не будемо згадувати вже часи досить давні. Ну, це насправді так, бо еволюція думок в тому ж Держдепартаменті, вона проходила від цієї перегрузки з Росією. Ну, те, що вони помилились там в перекладі, замість перезавантаження відносин, написали перевантаження відносин. Ну, власне, і Вікторія Нуланд, мені довелося співпрацювати з нею. Вона, я би так сказав, в неї міцні позиції стосовно того, що таке Росія, вона це знає дуже добре. В тому числі і позиції стосовно глобальної безпеки. Я тут хотів би сказати, що треба сприймати зараз, в першу чергу, які зараз позиції. І Вікторія Нуланд, ну от я не думаю, що вона буде обговорювати тільки от суто двосторонні питання, хоча вони, звісно, впливають на дуже багато що в світі зараз. Але все-таки її позиція, вона зараз виконує обов'язки першої заступниці керівника Державного департаменту. Тобто її навіть охоплення як заступниці держсекретаря – це дуже широкі питання по всьому світу. А перший заступник держсекретаря – це в тому числі глобальні питання безпеки. Тому мені здається, що я не здивувався би, якщо б вона цікавилась в тому числі підготовкою до таких глобальних політичних рішень. Я думаю, що це турне не тільки в Україну, і можу допустити з великою долею вірогідності, що вона буде більше задавати питання, чим, ну, якби щось заявляти. Вона хоче з'ясувати ситуацію, і, можливо, це з'ясування всіх обставин вплине і на їх зараз дискусію стосовно політичної позиції США перед Вашингтонським самітом ювілейним липнем. Ви маєте на увазі, що залежно від того, що Вікторія Нуланд почує, так, зустрічаючись із представниками, ну, тобто з нашими високопосадовцями, із представниками громадянського суспільства, із ветеранами, буде залежати те, ну, який вектор, як буде змінюватися вектор політики США щодо України? Дуже хотів би, щоб на цих зустрічах і ветеранів, і громадянського суспільства були дійсно аргументи, які б там думку її укріпили, але, звичайно, ключовими будуть зустрічі з високопосадовцями, зустріч з президентом України. Очевидно, ознайомлення з ситуацією, наскільки в нас міцна інституційна ситуація з сферою оборони. Ну, на тлі різних зараз намірів там міняти, по суті, структуру, змінювати кадрову. Ви маєте на увазі, ну, тих, знову тієї дискусії про те, що можуть звільнити головнокомандувача Валерія Залужного? Ну, які дискусії? Це вже питання, яке, очевидно, здійснюється план. Для мене очевидно, що це вже план, але проблема, якби була проблема тільки одна. Проблема в тому, що коли під час війни налагоджена система управління шляхом кадрової ротації змінюється, то треба зрозуміти, чи не дасться ворогу можливості скористатись, бо розвалити легко, навіть якщо не саме ефективна, наприклад, система, то її розвал не призведе до підвищення результату. А мова йде про те, що за 2 роки уже такої активної фази після широкомасштабного вторгнення все-таки налагоджена певна система в армії, в Збройних силах України, вона ієрархічна. Тобто є головнокомандуючий Збройних сил, є його заступники, є командування, які виробили систему управління, яка, відверто кажучи, багато в чому, ну, якби базується ще й на тому, щоб, умовно кажучи, притерлись люди один до одного і могли спільно командно працювати. Я думаю, що це може непокоїти більше всього, наскільки
зміна налагодженого механізму може вплинути на наші оборонні можливості. Тобто тут так питання стоїть. Хоча американці, наприклад, на брифінзі вчора в Пентагоні заявили, що вони не бачать тут якихось поки змін. Ну, побачимо. Я не думаю, що це буде все-таки ключове питання. Публічно ми почуємо, що це внутрішнє питання України. Ну, звісно, це в першу чергу наше питання. А от питання інституційної спроможності в цьому випадку України далі здійснювати ефективну оборону, наприклад, зараз наступі реальному російському, це питання буде ставитись. І все ж таки, це тактика, але стратегічно треба дати відповідь Москві. Як казав Ентоні Блінкен, сигнал щодо, ну, він казав це про допомогу США фінансову зараз і військову, технічну, що цей сигнал має бути потужним і правильним. Тобто допомога має бути в тих обсягах великих, які запитував Білий Дім Конгрес. Але далі питання виникає ще й наступне. Все-таки, а яку відповідь на ультиматум Путіна дасть Джозеф Байден? Ультиматум Путіна був прямий. Значить, я забороняю Джозефу Байдену приймати Україну до НАТО. І в умовах виборчої кампанії в США, виборці в США не будуть дивитись на мовчазні рішення. Навіть якщо вони здаються правильними. Зачекати. Вони хочуть бачити сильного американського лідера. Джозеф Байден критикується, якщо дивитись на соціологічне опитування, саме тому, що він програє Дональду Трампу у такій сміливості, ну, заяв тут, скоріше, да? Йому, звісно, це складніше, бо він президент діючий. Але для нього це шанс зробити рішучий політичний вибір. Я думаю, що це заява про початок, запрошення України, і початок, ми не вже членство в НАТО, а початок цього процесу, це була би заява, яка надала би міцності виборчої кампанії Джозефа Байдена. І на відміну від цієї фінансової допомоги від Конгресу, це не потребує погодження Конгресу. Це дійсно правда. Пам'ятаємо, що літній саміт так в Вашингтоні має відбутися. До того ще є трохи часу і дійсно можуть змінитися точки зору на те, яким чином чинна адміністрація Білого Дому бачить участь України в Північно-Атлантичному альянсі. Поки що все-таки бачимо більш скептичні сигнали, бачимо, що наші, так скажімо, найближчі сусіди дуже підтримують вступ України до НАТО. Тобто, коли говориться про країни Балтії чи про, наприклад, Польщу, то вони кажуть, що це єдине, що може зупинити Путіна і зупинити його оцю таку імперську окупаційну стратегію. З іншого боку, от я також звернув увагу, сьогодні Financial Times опублікували такий відкритий лист. В ньому, от це цікаво, лідери Німеччини, Данії, Чехії, Естонії та Нідерландів, тобто різних європейських країн, так, і ті, що вважаються старою Європою, ті, що вважаються, ну, так званим Східним фронтом, всі вони закликають європейську спільноту подвоїти зусилля щодо допомоги Україні. І тут трошечки, можливо, ця ситуація виглядає комічною. А до кого вони звертаються? Чи не вони самі є джерелами тієї допомоги, на яку ми розраховуємо? Ну, перший лист, він більше стосується європейських справ, він і в тому числі військової допомоги з боку Європи, в умовах, коли Європа має все-таки демонструвати своє лідерство, як в цілому, як і Європейський Союз, так і окремі країни. Тут, ну, звернення, як правило, це звучить як політична позиція. І, в принципі, ті країни, які ви назвали, це дуже таке добрий концерт, як ви сказали, групи країн. Тут питання напередодні якраз саміту європейського про виділення 500 мільярдів для України довгострокової допомоги. І плюс там є Європейський фонд миру, де також будуть питання виділення коштів. В цей момент ці країни є і членами НАТО. І, до речі, один з підписантів може стати наступним генеральним секретарем НАТО, що й більш-більш стає реалістичним. Тому, в принципі, ну, кажу, може стати, це не визначено ще. Тобто, в принципі, це, ну, як правило, такі робляться речі швидко, тому коло країн не треба вважати таким, що не може бути розширено. Це треба орієнтуватись на широкі документи. Ми знаємо позицію, що такої позиції притримується дуже велике коло країн. Але
Питання ж в динаміці. Зараз на брифінгу в Вашингтоні заявлено було про нову закупівлю на 1 200 000 000 снарядів, 220 тисяч снарядів з боку НАТО. Американці говорять про свої кошти. Тобто, в принципі, можна сказати, що процес, який Путін хотів би зупинити вже от найближчі місяці і витягнути свій зараз, ну, через отакі ультиматуми, витягнути свій результат, вони йому такого не подарують. Але важливо, чи спроможні будуть країни Європейського Союзу і НАТО в Європі перейняти більшу ініціативу. А в умовах, коли дійсно в США, давайте будемо відвертими, тобто є певна слабкість на сьогодні, яку я пропоную, от те, що я сказав, Джозефу Байдену, це був би сильний хід. Вони це знають. Тобто вони шукають формулу насправді, але ця формула, ну, має бути дуже проста. Не треба винаходити велосипед. Треба просто прийняти, можливо, комусь здається ризиковане, але єдине можливе рішення на сьогодні – дати Путіну простий сигнал. Твій ультиматум нічого не вартий. Ми приймаємо рішення, так і ми бачимо безпеку в Європі і світі. І це може бути початок процесу, це може бути запрошення до політичних структур, і не поки що не застосування 5 статті, а очікування завершення гарячої фази війни. Це так. Але я думаю, що ми маємо зараз концентрувати нашу увагу не на проблемах, а так, як ви про лист сказали, на тих позитивних сигналах, які є. І, до речі, ще один позитивний сигнал для мене особисто. Я дуже довго говорив, що нашим основним планом для влади, для президента, для всіх, хто працює на це, має бути саме максимальне зусилля по членству в НАТО, а не манівці там пошук якихось додаткових паралельних треків. І от буквально на днях, навіть вчора, я бачив заяву після зустрічі президента з співголовою групи, от такої, створеної в свій час по гарантіям безпеки, але зараз прозвучало зовсім інше. Ключове завдання – сконцентруватись на досягненні членства в НАТО. Це сказав глава Офісу президента Андрій Єрмак, тобто, причому з таким закликом приєднались експертні кола, журналісти, широкі групи. Ну, нарешті сигнал пішов з Банкової. Треба об'єднати зусилля зараз особливо, щоб не було б тільки запізно. Тому що, на мій погляд, ключове рішення буде прийматися вже, ну так, якщо не 100%, то базове, вже на найближчій зустрічі лідерів США і Німеччини. 9 лютого в Вашингтоні. Ну, так, до от, саме цієї групи, так, приєднався там колишній держсекретар НАТО Расмусен, який, до речі, вже декілька разів висловлював думку, що треба приймати Україну до НАТО навіть частинами. Ну, в сенсі, от та частина, яка зараз звільнена, не є тимчасово окупованою, має стати членом НАТО. Не впевнені ми всі в тому, що все-таки дослухаються до такої думки пана Расмусена. І от ви сказали, так, про те, що зараз, в принципі, для самого Джо Байдена, так, чинного президента США, було б дуже правильно прийняти таке сильне рішення. В тому числі воно може стосуватися і того, щоб запросити Україну до НАТО. Але якщо подивитися ретроспективно, чи ми бачили от такі рішучі, ризикові, сильні ходи щодо України, щодо того, яким чином протистояти російській агресії? Звісно, ми бачили еволюцію позиції Сполучених Штатів і, зокрема, президента Джозефа Байдена. Я вам нагадаю, що в свій час, попри сталість такої постійно політичної позиції на підтримку суверенітету територіальної цілісності України, тобто, і будемо допомагати скільки потрібно. І я вам скажу, що були заяви, що от США танки не можуть дати, навряд чи дадуть. А про F-16 взагалі забудьте, бо це ескалація. Ну, ви ж бачите, воно змінюється, але досить повільно. Проблема не в рішеннях, проблема в тому, що це рішення приймається пізно, і це дає змогу ворогу підготуватись і фактично знівелювати ефект від таких рішень. От в цьому проблема. Зараз повідомлення вже офіційне про
трохи збільшення відстані наших можливостей через ці бомби, які можуть там 145 кілометрів мати дальність, більше, чим Хаймерси запускають ракети. Але це ж рік назад рішення було прийнято. До речі, ну якби це все відбувалось точно, політичне рішення було вчасно кожний раз, то ми мали би ну абсолютно інший результат. Тому проблема таймінг, динаміка, крок вперед. Треба робити крок вперед поперед Росії, а не навпаки. От яскраве свідчення оцієї всі погрози ядерною зброєю. Було очевидно, ну було ж очевидно в 22-му році, що це все ну російський блеф, насправді, тому що є певні показники, чому це не буде зроблено. Тому, а зараз, в принципі, вже всі розуміють, що програли темп. Але час під час війни – це не просто важлива річ, це ще й конкретні життя людей. Тому для України просто життєво важливо їх швидкість думання і зняття бюрократії, бар'єрів будь-яких. Тому ми маємо дякувати їм за таку позицію підтримки, але зараз все-таки пробувати на минулих помилках доказати, що вони мають зробити рішучі кроки, випередивши Путіна, а не реагуючи на російські дії. Я думаю, що було б великою помилкою зараз їм упустити момент, коли Росія може через якийсь час, там, скажімо, наступної зими, як я бачу, таке вікно можливостей для них, підсилити свій тиск вже на країни НАТО. І якщо зараз не випередити Росію і розставити всі чітко оці всі red lines, тобто сказати чітко, все, ти можеш що завгодно робити. Фінляндія стала членом НАТО, а ти був, вилазив штанів проти, стала. Швеція стане, Україна стає членом НАТО, процес пішов, процес закінчиться, незалежно від того рішення. І це би охолодило росіян, вони би просто не змогли піднімати ставки після, ну так, ну якщо хочуть, підняття таких ставок з боку США і їх союзу. Я впевнений, що 100%, знаєте, аудиторія, яка зараз вас чує і бачить наш ефір, що вона погоджується з вашою думкою. Звичайно, пам'ятаємо, що є, як це сказати, різні баланси, різні ваги, в тому числі і в Білому домі щодо цього питання. От ви сказали про те, що буде зустріч канцлера Німеччини Олафа Шольца, він завітає 9 лютого до Вашингтону, буде зустрічатися з президентом США Джо Байденом, і що там на цій зустрічі можуть вирішуватися важливі питання. Але ще є саміт ЄС 1 лютого, тобто це от буквально завтра. Там мають нарешті щось зробити, здається, з Орбаном. Чого ви очікуєте від цього саміту? От яких рішень ви очікуєте звідти? Дуже коротко. Я очікую позитивного рішення стосовно виділення коштів для України. І механізми так зроблені, що Орбан на це не вплине. Тому що нема права вето в Європейському Союзі. Часто я чую помилково право вето. Ні, право вето немає. Просто деякі рішення голосуються консенсусом. Якщо консенсусу немає, в ключових рішеннях для Євросоюзу приймається інший механізм. Зокрема, двосторонні якісь рішення. Тому ці рішення будуть. Я вам сказав, що є ще важливе рішення по Європейському фонду миру. Там, де виділення коштів на виробництво озброєнь. Ну, всередині Європейського Союзу, підвищення роботи військово-промислового комплексу, я очікую, що там будуть і ці розглянуті питання. Так що, ну, я думаю, від Євросоюзу ми зараз почуємо позитивні новини. Більше того, не виключаю, що після візиту в Вашингтон і Олаф Шольц може зробити відповідні заяви і навіть візити уже після координації позиції Сполученими Штатами. Я все-таки думаю, що вони розуміють, що піти на таку слабку позицію, ну, як у нас в пресі там запустили, не у нас, а в Америці, от США і Німеччина будуть проти. Вони не проти, вони виробляють стратегію, виробляють конкретні рішення. Їм треба буде запропонувати в Вашингтоні сигнал Москві, не тільки Україні, а й Москві. А як цей сигнал буде звучати? Зараз ідуть отакі от складні розмови. Тому в
принципі, в цьому плані я дивлюсь на це більш оптимістично. Я вам скажу більше. От якраз відсутність зараз допомоги пакетом 61,4 мільярди, який завис через дії республіканської там групи протрампівської, можна так сказати, ну і яка, в принципі, контролює тепер республіканські рішення через Палату представників і персонально Майка Джонсона. От в цих умовах, от ці нюанси в позиціях, коли громадяни країн і США, і Німеччини, і інших країн НАТО, і Євросоюзу підтримують Україну, особливо ті, хто можуть, ну, ближче до нас знаходяться, от тих лідери, ну, точно скажу, вони не зможуть зняти слабку позицію, бо це вдарить просто по їх політичним перспективам. Пане Валерію, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Валерій Чалий, дипломат, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України у США у 2015-2019 роках, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.